я так умовно назвав Вітебськ релігійним, а другий блок Вітебськ меморіальним. Третя частка Вітебськ сучасне. І четверта, остання частка, це Вітебськ архівне. Ну, натурально, це буде все розглядатися в розрізі єврейської історії нашого любимого міста. І перші згадки про євреїв у місті Вітебську відносяться до 1523 року. У архівах Литовської метрики зберігався документ, поводу якого російському єврею Михайлу Юзефовичу віддавався на відкуп терміном на 3 роки продаж спиртних напоїв у місті Вітебську. Найперш євреї були, так мовити, одинковими у місті, але поступово їх кількість зростала. І маються такі звістки, що у 1807 році їх налічилося 2978 особ, а у 1862 році вже аж 14734 чоловіки. І ось у пам'ятних книжках Вітебської губернії, я думаю, присутні ведають, що це за здання такі. Відують. Скажіть нам подробязні. Що це таке? Пам'ятні книжки Вітебської губернії – це спеціальне статистичне видання. Ну і, до речі, вони видавалися не тільки по Вітебської губернії, а по сутності по всіх губерніях колишньої Російської імперії. А непосередньо видання гіда 1010 Вітебського регіону видавалися з 1845 року до 1916 року. Змещали вони статистичну інформацію про насельництво, губернії, занятки, едукацію. Проводилися списи різних установ і співпрацівників цих установ. Ну, так мовити, видавалися для користання, у тому числі для службовців, щоб вони ведали, так мовити, своїх колег у іншому повіті, у іншій губернії, не могли ніхто знайти, потрапити і звернутися. Ну, але немало в цих виданнях друкувалося і ніяких етнографічних даних і історичних артикулів. Видання, які відлічбовані, їх можна спробувати у сеціві. Але, ну, мабуть, не все, тому що, ну, коли я зависно нещо там шукав, то нічого мені вдалося знайти. Але я можу підказати, що у 2012 році, здається, так, у 12-му, у Національній бібліотеці Білорусі був випущений розпис на 3 диски одним набором пам'ятні книжки Вітебської, Могилевської і Мінської губернії. Ну, здається, за 100 тисяч їх тоді можна було набити. Ну, я не ведаю, з тих часів минуло вже 3 роки, може, нещо там і залишилося, може, ще продають. Так що, кому цікаво, буде все в Мінському, може. Можна знайти непосередньо у Національній бібліотеці, буде там купити. Ну, для істориків це речі не потрібно, тому що все, що вони знайшли у своїй бібліотеці, все, що знайшли у зверталися і в Петербург, у Москву, з цими виданнями я дочвовили і потім записали на цей диск, і можете повний комплект виробитися. Так ось, у цих пам'ятних книжках отримуються артикули, де даються ніякі характеристики представникам єврейської національності. Ну, ось я дозволю собі некілька цитат. Наприклад, «Євреї, хоча б пришельці у Вітебської губернії, але вже здавна цілком тут натуралізувалися і поспіли захопити у свої руки увесь гантель і промисловість губернії». І ще одна цитата. «А лепша риса євреїв, якої можуть позаздрощити інші народи, це доброчинність, постійна доброхотна і розумна допомога своїм одноверцям. Нельзя не поставить так само заслугу этого народа развитием сирот их письменности. И на могу треба значить, что коли в еврейском народе есть шмат дредного, что отштурховывая их от их европейца, то нельзя не признать за ими наступное. Редкой настойливости по досягнению своих метов, надзвичайного терпения, покорливости по досягнению покровисті і почуття щирих удячності. Такої редкі сьогод людей, навіть освячених святом Євангелія і сучасної науки. Ось такі характеристики. Можна з ними згаджатися чи не згаджатися, ну, але ось. Так охарактеризували єврейське насельництво Вітебської губернії у середині 19-го століття. І я ще хотів би відзначити, що у 20-ті роки 20-го століття євреї являлися самою шматлікою національною меншістю. Белорусской советской социалистической
ідиш, торгова мова європейських євреїв, стала одною з чотирьох державних мов в СССР. Вітебськ в цей час можна назвати другою єврейською столицею Білорусі. Тому що, згодно з виниками перепису 1923 года, у городі проживало 39 714 представників даної національності. І в цьому плані Вітебськ заступав тільки Мінську, де євреїв налічувалося амаль на 8,5 тисяч більше. Ну, відповідно, 48 312 чоловік. Ну, ось так. Тому недаремно у Вітебську ми сьогодні скажемо про євреїв. І навіть по сьогоднішній день у обласному центрі відбувалася забудова більшої частки кінця 19-го, початку 20-го століття, де в свій час проживали євреї. Ось такі будинки з червоної цегли, в приватності на вулиці Революційної 22, це тут недалеко. Ось будинок на Смоленській площі. Коли будете на Смоленському кірмаші, можете звернути увагу, що там можна побачити будинки такі. Ну, ось по вулиці Чайковського, допустимо. Ну, а ось так прикладно виглядали євреї, які проживали у Вітебську у 1921 році. До речі, гэтыя фотаздымкі узяты з архівнай справы з Дзяржаўнага архіва Віцебскай вобласці. І там цэлая справа складаецца з фотаздымкаў, на якіх адлюстраваны супрацоўнікі разнастайных устаноў. Ну, я ўжо дакладна не памятаю імёны і месца працы гэтых асоб. Але, ну, калі каму цікава, і, ну, нават калі вас цікавіць не толькі яўрэя, можаце прыйсці ў Дзяржаўны архіў Віцебскай вобласці, замовіць справу. Це, здаецца, фонд 1821, опіс першы, ці то 100-я, ці то 101-я справа. І вось яна цалкам складаецца з такіх фотаздымкаў. Там падпісаны імя, прозвішча, імя па бацьку, месца працы чалавека, ну, і можна там свайго пашукаць, ці так можа вас хтось цікавіць. Ну, просто такий цікавий ілюстраційний матеріал, який можна ніде так використати. Ну, це була така уводна частка до нашої лекції. Ну, а зараз я непосередньо переходжу до розділу «Вітебськ релігійний». І почну з оповіду про синагоги і єврейські молитовні доми. Треба значити, що переважна більшість євреїв у Бірніку відносили себе до іудеїв. Ну і тому не дивно, що у Вітебську було вельми багато синагог і молитовних домів. Ну і, до речі, там маленьке тлумачення, чому велика кількість? Тому що, згодно з іудейськими віруваннями, ну, особливо у суботу, на шабас, коли євреї збираються на молитву, вони повинні, їм нельзя переміщатися на ніким транспорті, вони повинні рухатися пешшу. И для того, как они поспели с самой ранницы на богослужение, молитовный дом синагога повинен быть, ну, близко от их размещения. И поэтому по всех кутках города они понабудовали себе молитовную будинку в синагогу. Ну и, до речи, нема отдельного меркования, все вот так, что сколько же было в Витебску в початку 20-го столетия синагог и молитовных домов. Ну, вот, например, белорусский доследчик займається історією релігії Владимир Новицький. Ну, думаю, ведаєте такого? Чи не ведаєте? Ну, хоча б не особисто, може, артикули його чого читали, ну, неважно. Він налічив у 1917 році у Вітебську 30 синагог. Ось, ізраїльський історик Аркадій Сельцер, який, до речі, так само родом із Вітебська, але потім з'їхав у Єрусалим, налічив 51 синагогу. Ну, а віцебські місцеві краєзнавці так само не залишилися в боку від цього питання, але виніки їхніх вишивок вельми відрізняються поміж собою. Ну, нехтось вражає, що мілося 3 синагоги і 56 молитовних домов, інші пишуть про 2 синагоги і 60 молитовних домов. Тому самі бачите, що ніякого вільного однозначного меркування немає. Ну, і я так само спробував унести
стіплий уклад одесь на питання і налічив 74 молитовної дами чи напиші. Ну, мені як більше за останніх розмалося. А виґрунтування тієї лічки натурально є. Я, сидячи в архіві, спробував відшукати списи культових будинку по городу Вітебську. Зараз знайти. Ну, ось мені трапилися руки за 22, 23, 24, 26 і 27 документи. І я прорівняв назви будинку, адреси, де вони розміщалися. Ну, там була трохи проблема, що деякі будинки мали різні назви. Ну, використовувалися різні назви. Раніше, допустим, вживалася назва Гетика, потім трохи інше. Назви вулиць по городу так само після революції змінилися, в деяких документах ще по старої пам'яті старі назви використовувалися, потім у кінці 20-х вже нове. Ну і я так спробував це все супоставити, і ось налічив 74 нові молитовні дати. Ну і знову-таки хочу відзначити наш город тим, що не тільки, як можна назвати, другої єврейської столиці Білорусі, але і другої іудейської столиці Білорусі. Тому що, знову-таки, тільки у Мінську було більше молитовню, а менавіта 83. У Вітебську все одно на 9 менше. Більше у Вітебську більше вже ніде не було. Але ось після усталювання в Білорусі совєтської влади становище юдейської релігії керівним чином змінилося. Це тичилося не тільки християнських конфесій, але натурально і юдаїзму так само. І першим культовим будинком Вітебська, як я чув на собі, що таке свобода і розв'язання по-совєтську, стала головна синагога. Вона знаходилася по Суворовській вулиці у будинку номер 15. Ну, думаю, нескладно здогадатися, що колишня Суворовська вулиця – це сьогоднішня вулиця Суворова. Ось так вона виглядала. Ось цей будинок крайній справа, високий. Ну, і справа в тим, що 10 лютого 21-го року єврейська секція Бірянського відділу по справах національності узяла перед Вітебським виконкомом питання про переобсталювання 4 будинків у Суворовській вулиці под єврейської культурної установи. Ну, просто ось тут на Суворовській вулиці існувала головна синагога і кілька маленьких молитовних домів, де було, ну, так званих філіалів. І свою позицію органи совєтської влади обґрунтовували тим, що у той час совєтські школи були зачинені на 80% у виніку квартирного кризису. Ну, а тому треба були помешкання для ніяких культурно-освітніх установ. І вже 12 лютого 1921 року Вітебський виконкам прийняв постанову, поводле якої у іудейської общини міста було відібрано кілька будинків. Ось головна синагога і 4 лілія філії. Першопочатково тут меркувалося зробити клуб, але вірники не згодилися з гэтым. І, умовно кажучи, засипали єврейську секцію різними листами скаргами. Вони просили покинути за ними молитовний будинок і не віддавати їх під ніяке інше, під ніяке інше значення. Довго тягнулося це спрічки поміж іудейської общини і органами влади. Але вже у красовіку 21-го у будинку розмістився Єврейський комуністичний університет. Вірники навіть пропонували перемістити цей університет у інший будинок. Ну, любі, вони готові були взяти на себе розходи по ремонту, ніяк закинутого будинку безразного, ну, як тільки покинути себе синагогу. Але органи совєтської влади ні в яку не згоджалися. Ну і вони віддали дві синагоги мистецькому технікуму, клубу піонеру, під інтернат і так далі. Подобний ВОЗ напоткав і геральну синагогу, яка знаходилася на вулиці Могилєвської, 1. Вулиця Могилєвської – це сьогоднішня вулиця Калініна. Калібусь від Добровещенської церкви, вулиця
информации по Калинину, там на Гондоведовиче такие, значит, парк зараз зловлены. И вот на этом месте Синабова и находился. Ну, и нам вот есть известки, что вес на Украине, если она разливалась, то вода подходила и затапливала вот, и Синабову, ну, и прилевую территорию. Ну и, до речи, решки храйни Синабов и навод закрывалися еще и после Великой Чинной войны. Будинок был мощно пошкоджений, практично только стены залишилися. А где, ну, как бы, верники, которые залишилися после Холокосту, пропоновывали взять на себе расходы, обновить будинок, але им не дозволили. И уже в конце 1940-х годов просто взорвали эти решки, завольновали, ну и такий парк узник. По сутності, може, той саме залишився по сьогоднішній день. А у сучасний момент у Вітебську можна побачити рештки тільки одної синагоги. Вона розміщається на вулиці Революційній, це Велика Любавицька синагога. Мабуть, хто-небудь гуляв колись по Революційній вулиці. Бачили? Цей будинок був узведений приблизно у початку 20-го століття, але у 23-му році його зачинили. І спочатку була синагога використовувалася як аероклуб, потім як дом культури, і нарешті його віддали під склади. Ну, зараз будинок знаходиться у закинутому стані, ніяк не використовується. Ну, і там вже рослинністю усіляки зростає. Ну, так, головний фасад. Ну і коли не прийняти певні міри, то натуральний будинок може зникнути. А тепер кілька слов мені хотілося б сказати про традиційну єврейську едукацію. Наогул існує такий жарт, не знаю, як це називати, по сутності таке серйозне свідчення. Ну, євреї кажуть, що коли чоловік, допустим, йшов по вулиці і випадково випустив з рук книгу і гроші, то, ну, натурально і першою рукою треба підібрати з землі, але спочатку треба підняти книгу, а потім вже і гроші. Ось. І тому єврейська традиційна едукація була вельми розгалінована, в тому числі і у Вітебську. Ну, як ви мали обличне враження про систему релігійної єврейської едукації, я так коротко хотів би сказати, що ось у нас складалося з таких навчальних установ, як хедери. Це початкові релігійні школи. Там вивчалися основи єврейства, основи богослуження, основи єврейської віри в цілому. Як правило, вчилися у таких школах тільки хлопчики. Ну, потім вже під учтенням ідеї освітництва і вже більш активно у 20-му столітті почали і дівчинок вчити в таких школах, ну, але традиційно тільки для хлопців. Це приватні навчальні установи, і батьки завжди повинні були оплачувати навчання своїх дітей у хедерах. А крім хедеру існували так само Талмуд Торі. Це по сутності те саме, що і хедери, але це общинні школи. Тому що, як відомо, люди бувають багаті, бувають бідні, і не всі можуть оплатити навчання своїх дітей. Ну, і бідні євреї відбивали своїх дітей менавіто в Талмуд Торі, тому що навчання отримала тоді вся община. Потрохи скинулися і заплатили наставнику. А той, хто мав велику право до навчання, мог після хедра чи Талмуд Торі пойти вчитися в Ішебот. Це вже більш висока ступінь навчання. Можна навіть умовно її назвати вищими духовними навчальними єврейської установи. І коли, тому що тільки для хлопців, коли хлопець добре учився, то по закінченні Ішебота йому вже могли присвоїти звання рабіна. І він мог вже керувати діяльністю релігійної общини. Погодили датіних на 1883 год, у Вітебську налічувалося 30 хедерів і вчав тільки одна Талмуд Тора. І в Вітебську заховався один будинок.
ну, може, я сказав ще не один, але відомо, що розміщався там хедер, ось в цьому будинку. Це так само по вулиці Калініна. Цей будинок був сусідній з синагогою. Як ви підіймалися до Брещенської церкви по Калініна, спочатку справа була синагога, а потім і взяти хедер. До речі, там навіть шильдочка висить, що цей будинок в кінці 19-го, початку 20-го століття був роботна була хедер. Так. Але знов-таки, щоб нічого, але усталювалася совєтська влада у СССР і почалося притіснення і релігійної системи едукації. Почали зачиняти хедери, талмуд-тори, і ось в приватності у 1922 році в Вітебську було виявлено аж біля тисячі дітей, які вчилися у хедерах. Знову-таки, Вітебськ у цьому плані відмінний город, тому що тут у студені 21-го року відбувся перший у історії Совєтської країни, ну, не тільки Білорусі, але й Росії, так званий суд над хедером. Це було таке агітаційне мероприємство, а мети якого було показати і доказати жителям міста, ну, в приватності євреям, що система релігійної едукації не потрібна населенству, що її треба знищити. І на це мероприємство запросили як прихильників традиційної едукації, так і противників. Присутничали там і віцебські рабіни, і трохи вірників, ну, але якби більш активно виступали, звісно, атеїсти. І ось заховався знов-таки у Державній архіві Вітебської області документ. Справоздача Центрального бюро єврейської секції РСДРП. І згодно з цією справоздачею, суд над хедером протягнувся кілька днів, затягуючися до пізньої ночі і приваблюючи до себе шматтисячної маси населення. По виніках мероприємства навіть була видатна брошура «Суд над хедером» невеликим накладом, але і навіть розповсюдилися і по Білорусі, і по Росії так само. І у некій ступені це існування таких двох полярних систем, і релігійної, і світської едукації, сприяло тому, що єврейська секція Компартії почала стимулювати совєтські школи на поліпшення там умов навчання. Ну, тому що євреї вірники вельми неохотно віддавали своїх дітей у світські школи, тому що лічили, що ось там навчання тільки на русській мові, ну, а євреї повинні володіти ідишем, добре, євреї там. І що після совєтських школ вже немагчимо далі євреям вчитися, ну, і так далі, і що умови навчання там були вельми дрібні. Ну, а поскольку органам совєтської влади повинно треба було не привабити євреїв до совєтських школ, ось вони почали вже проводити мероприємства по добропорядкуванню школ. Там, ну, заховалися документи, що і вікна там зашклялися, і дрови туди привезли, як тепло дітям було зимой. Ну, одним словом, ось, ну, а хедри зачиняли, і, натурально, ну, непісменними ж люди не будуть, доводилося віддавати у совєтські школи. Ну, але були натурально і проблеми. Многі школи совєтські, я маю на увазі, працювали у дві зміни, тому що наставнику не хапало. Групи навчальні були вельми шматлікі, тому що, ну, знов-таки, якраз недахоп викладчиків. Ну, якість покидала жадати ліпшого. Був так само у Вітебську єшипот. У 28-му році він розколовся на кілька маленьких груп, які некоторі з них протягували ховатися у Вітебську, некоторі переїхали у інші городи. Ну, але у 1930-му році єшипот вже був ліквідований кончатково. І, щоб не допустити відновлення його діяльності, органи Народного комісаріату внутрішніх справ арештували 15 рабінів і граджан, які найбільш активно організовували єшипот, ну, і склали учитися в Словецький лагер. Кажучи про єврейські релігійні общини, нельга не спиниться на рабінах, які проживали у Вітебську.
Рабіну прошу не плутати з секторами. Це трохи різні речі. Тому що коли з християнського пункту погляду Сіадар – це такий посередник поміж вірником і Богом, то у іудеїв – це просто вучений чоловік, який вельми добре володає питаннями релігійного змісту, керує діяльністю іудеїнської общини, керує діяльністю ніяких доброчинних релігійних громад, але він ні в якому разі не посередник поміж Богом і чоловіком. Він просто вучений, розумний чоловік, який може нещо підказати і накерувати правильне рішення. Ну, а справжній святар може бути тільки після відновлення храму. Ну, ладно, це довгі історії, і не зовсім дати представитівська, коли там цікаво, то можете почитати. А ось, і після революції на Вітебську було некілька рабинів. А ось їхні імени. Гуревич, Майотух, Немойтін, Яусей Іосифович, Рабінович Залман, Рабочий Нехам'я. Ну, хто-небудь знайомий, хоче ще почув? Ні? Ну, не важно. Але самим знакомитим серед вітебських рабінів був медальє Шмар'я Гулєв Янкелевич. Ось як він виглядав. Він був рабіном Вітебська з 1905 року. Я в тестиму працюю в кабінеті. Поводле спомину, Рабін був вельми розумним чоловіком, користався відалізним авторитетом серед вірнику, не тільки у Вітебську, але і за його межами. Виписував шмат газет, навіть совєтських, активно цікавився політикою і громадським життям України. Курив сигари, ну і був такий достатково веселий і товариський чоловік. І у Вітебську Рабін Медальє проживав у домі по Шашейній вулиці 51. Це сучасна вулиця Совєтської армії. Дом який заховався, це коля автовокзалу центрального. Медальє народився у 1876 році і, поселившись у Вітебську, активно включився у громадське життя міста. Він обороняв синагоги Вітебська від наступу атеїстів, обороняв хедри, удільничав у суді над хедром, який я вже і згадував. І, до речі, він на цьому суді сказав вельми полум'яну промову, закликав вірнику рятувати веру, Тору, ну, тому що ось такі наступи активні на її тему. Медальє з'являвся рабіном 3-го району Вітебська. Ну, я думаю, присутні ведають, що Вітебськ в той час ділився на 4 райони. Ведаєте? Хто може сказати і розказати про між районом? Хто не може? Ну, ось перший район – це полночно-сходняя частка города, да, обмежеванная с западу Тюльной, а с полдня Витьбы. Потом другий район, это полднево-сходняя частка, ну, поведно так само с западу обмежевая Тюльна, а с полночи Витьба. Третий район, это ну, амаль вся сходняя частка города, а четвертый район, ну, уж не уже 20-х годах, это сучасная Харковщина. А, так Рабин Медальє являлся Рабином 3-го района. И имел свою печатку. Печатка выявлена так само в документах для Шархива Витебской области. Ну, бачите, сверху надпись ну, Шмери и Гудали в Медалье, возможности имя Рабина. Ну, и в середине надпись, само, ну, на иврите Рабин Витебска. По сутності юридський напис і русскомовний нормально складають. Так, і Рабін Медальє з'являвся вітебським представником Липавіцького ребе. Липавіцький ребе – це лідер хасіду, тому що у іудаїзмі так само існує некілька плинів. Одна з їх ортодоксальна – це хасідизм. І Липавіцький хасідизм учник
по сутності, я маршу на нашій території, у Любавичах, лідер довго проживав у Льозні. Є хто на ньому зв'язаний? Називаємося «Вляки Дарці». Ось, довго проживав у Льозні, мені це приємно. Так. І ці любавицькі репи на той час, вже після усталювання совєтської влади, виїхав зі своєї резиденції і проживав у Ростові-на-Доні. Але не покидав активної громадської діяльності, ну і у її в цій діяльності його потрібен був Вітебський рабин медальєн. До речі, по некоторим питанням медальє зближався з органами совєтської влади. Приклад, може бути кампанія по конфіскації коштовності 1922 року. Коли совєтські влади обвістили про те, що треба з храму конфіскувати коштовності, і християнські храми, і іудейські, то рабин медальє означав, що вірники з задовольненням віддадуть серебра і золота, яке там отримується. Але я одночасово відзначу, що ну, по сутності у синагогах мало що можна знайти, тому що там якісь пару посвідчень яких-небудь, ну, і все. Ну, і активна діяльність рабіна проявилася ще тим, що в початку 20-х років для координації діяльності релігійних єврейських общин був створений комітет рабіну Совєтського Союзу. І в усіх губерніях меркувалося створити місцеве відділення цим комітетом, і Вітебське відділення означало менавіта рабіна Медальєн. Він посадив своїх представників у багатьох городах і містечках Вітебської губернії, постійно вивав там, проводив які зустрічі з вірниками, цікавився їх надзвичайними питаннями, і по можливості спробував їх вирішити. Ну, але утиск поступово наростав, і тим не менш, совєтська влада імкнулася створити таке враження, особливо за межою, ну, як це притяснення релігії у совєтських республіках нема. І вона вимусила многих вірників написати так звані відкриті листи за межу, в яких би святари різних конфесій підтвердили, що ну, вовсе би тут все нормально, ніякого тиску нема. Ну, і рабіна медалі так само примусили написати такі листи, аж два листи. Перший з 28-го года, другий лист у студені, прості у снежні, так само 28-го года. І під цими листами підписалися вообще самі впливові рабіни Білорусі. Ну, а на самій справі умови життя були просто невиносні. Ну, і знову таки, в архіві Вітебської області мені вдалося виявити справу по податкообкладанні рабіна медальєн. І там отримлюється скарга рабіна Вітебському округовому виконавчому комітету, де він скаржиться, що ось на його складений такий податок реалізний, який навіть перевищає його місячний заробок. Тому що у общини гроші платити вже так само було не вельми шмат. Ну, а по сутності офіційно рабін ніде не працював, вийшов жив тільки за кошт того, що платила йому община. Ну, але на скаргу на гетю ніяк не відреагували і втягували потребувати рабіна гроші. Ну, і настільки все було невносно, що рабіну довелося покинути Вітебську у 1933 році, і він переїхав у Москву. І, до речі, там він став головним рабіном міста. І ось у кінці минулого року у Московському музеї і Центрі толерантності була організована вистава, присвячена рабіну Медальєн. Вивчений каталог про цю виставу. Але головним рабіном Москви Медальєн пробув недовго, вже було 5 років. Після його арештували і розстріляли. Ось така сумна історія. Так, ну і тепер, а кілька слов, я хотів би ще сказати про єврейські могилки.
города Витебска. В початку 20-го століття у городі мілося 4 єврейські некрополі. Але вже у студені 19-го року єврейська секція Витебська група Конкама узняла питання про закриття трьох могилок. На думку службовцю, утримання некрополів потребувало вельми зашмат сродку, які можна було пустити на більш корисні справи, при тому, що некоторі люди вміщалися так більш-менш у центрі міста, що так само не подоб... якби не подобалося місцевому органу влади. Вони пропонували ці могилки знести і просто розбити на тих місцевих парків. Але на той момент у оборону могилок виступив зарадчик відділу охорони здоров'я Витебського виконкому, тому що в городі панувала епідемія сотного тифу, ну і головні доктори, кажучи, пірні, сказав, що шмат померлих і просто ось не зможемо їх поспівати ховати на нешмат ліких могилках, які застануться після закриття. Тому закриття вдалося на некоторий час. Але що ж таки у ближайші 10 років плани Витебського виконкому були реалізовані. Ну і трохи подробязні про могилки кожного району. Могилки першого району розміщалися на повніч від Старо-Улановицької вулиці і були відчинені у 1909 році. Це один єврейський некрополь, який заховався по сьогоднішній день. Ну і такі пам'ятники там можна бачити. Поводле інвентарного опису, складеного у студені 21-го года, на території имелися 4 будинки розного призначення. Обмывальні, травляна синагога, повець для заховання інвентару і так далі. Як означалося у лютому 21-го года, поводле акту огляду спеціальної комісії могилок, гэты єврейський некрополь знаходився на удалому місці. Займав велику піщану пляцовку, непридатну для вирощування якихось сільськогосподарчих культур. І місцеві влади полічили, що менавіта могилки першого району – це один із могилки, які можна для євреїв покинути, вроді, ну, остатні зачиниться. Могилки другого району існували на поудень від Яра, який знаходиться за сьогоднішнім гандльовим центром Білорусі. Уже это те могилки червоными прокупальниками. Это могилки другого района, те, что справа. Ну, когда приглядится, то можно опознать местовость, то чай, поверь, протекая. Первое похование тут датовались прикладно середины 18-го столетия. Погодле инвентарных описов на уходе стояла Цагляна брама. Это фотоздымок, выявленный у фондах Витебского областного краязнаучного музея. И на отвороте там и позначено, что брама еврейских могил другого района. До речи, вельми подобная брама есть на одной из картин Марка Шагала. Как поравнать? По-моему, картина так и называется. Так. Ну, подобенство видовочное. Потому думаю, что Марк Шагал ходил по территории сучасного гандлёвого центра Беларусь и побег за малёвки. Так, ну, этим могилкам пошанцевало значно меньше. 30-го СКК 28-го года Витебский городский совет постановил их зачинить, бо нібито тут не засталося места для похованню. Евреи, які проживали в другом районе, несумненно, вельми устрабожилися. Ну, знову-таки, отзначу, что сводно с иудейскими верованиями, когда человек умирает и у меня больше человек уже есть на могилке, то ну, как бы вельми непожадано перевозить его прос некие позваду, прос некие ручаи, прос раку, ну и требуя на воду его отвезти на протягу дня. Ну, поэтому, знову-таки, в каждом районе, на каждом боку Двины, Витебы, Русь, свои могилки основали. Ну, это все выникает со специфики иудейских верований.
Ну, а раз могілки встановили зачинить, вернікі натурально встревожилися, тому що, по сутності, не було б можливості отримуватися релігійних правил. І вони написали у Віцебський градський совет скаргу. По-перше, євреї скрупульозно підлічили, що на могілках ще достатково місця для поховання, бо для їх подліку 500 чоловік там можна було б ще поховати. Ну, і цього могло б хапіть годом на 10. Ось. Ну, а по-друге, євреї свої скаржі відзначили, що ну, просто у їх не буде можливості виконувати релігійні обряди. Так. Ну і ще євреї не промінули можливості указати свої скаржі, що дровляний плот, який окружає могілки, поступово розкрадається місцевим насельництвом. Ну, і вони просили прийняти міри, щоб заховати плод у цілості і захованості. Ну, переводно на дрову, як розбирали, ну, це все не тяжко сказати. Вітебський градський совет не хотів заступати своїх позицій і створив спеціальну комісію, яка приїхала на могілки, знову-таки підлічила кількість свободних місць, проводили їх подліку всього тільки 75, а не 500. І комісія категорично постановила, що могілки Дрового району лічить зачиненими з 13 липня 28-го року. Ось так. Могілки Третього району узникли у початку 20-го століття. Так, вони існували у початку сьогоднішньої вулиці Ленінградської. Жаль, ні на старих картах, ні у документах мені докладно не вдалося встановити менавіта з якого боку, на місці якого дому, ну, так далі. Могілки були обнесені дровляним плотом на цагляних шлупах, мілися дві брами кам'яні і дровляні. Ну і знову таки, льоз був достатково неспокійним. Ну, зафіксовано у документах архіву такий випадок, що у 23-му році на могілки напали озброєні рабовники. Ну, здавалося, це так. У ночі з 12 на 13 кастрычника вартовник могілок почув некий рухот. І він здогадався, що злодії ламають водостекові труби металічні. Чому як металолом вже далі здати, невідомо. І вартовник вийшов як прогнати злодію. Але рабовники не тільки не спалувалися, але наоборот почали стріляти. Її підпалили дровляний будинок, який знаходився на території могилки. Пакуль рятівник тушив гарячі пожари, рабовники відірвали трубу, втекли. Ну і так, хоч він подав заяву у городську міліцію, але слідство так потихеньку заглохло, винуватих не знайшли. Ну, і ось таке рабовництво відбулося. Ну, а про скільки годів місцеві влади вогрі вирішили зачинити могілки приходно у маї 27-го року. І опошні могілки 4-го району розміщалися на будінь від місця пересечення сучасних вулиць Герцена і академіка Павлова. Вернімося назад, ну ось вони там внизі розміщалися. Вокол могілок був дровляний плот, омоцеваний чугунковими рейками, і стояла металічна брама. Опошні поховання тут були зроблені так само у кінці 20-х років. Ну, з середини 30-х могілки зруйнували і побудували на їх місці фанерну фабрику. Ось така сумна історія. Тепер я хотів би перейти до другої частки нашої лекції «Вітебськ меморіальний». Ну, справа в тому, що у Вітебську немало різних меморіальних знаків, дошок, ну, некоторі з них дотичаться менавіта єврейської історії. А перше, на чому я хотів зупинитися, це місце Вітебського гета, якого існувало з 25 липня 41 по снежень 41. Знаходилося воно у межах сьогоднішніх вулиць Бережної, Ленінського, Кірова, Комсомольської і Генкельса. Ну, ось
Ну, прикладно, навіть у районі той місцевості, де ми зараз знаходимося, неподалеку від Києва. Згодно з переписом 1939 року, у Вітебську налічувалося 37 095 євреїв, або більше за 22% населення міста. Ну і натурально, коли нацисти захопили Вітебськ, то для єврейського населення створили такі ізольовані квартали, так звані гетто. Умови проживання були вельми і вельми складні. Євреї постійно підвергалися катуванням, забойствам, ну, що військові частки нацистики розміщалися в році періодично налажували масові забойства євреїв. Ну, і так, це вельми сумна сторонка історії города Вітебська. Ось. І масові розстріли євреїв гітлерівці почали проводити вже у перші дні окупації. Місцем розстрілу були єврейські могилки старовланівські. Ну, є звістки, що на протягу трьох днів нацисти там забивали євреїв, схоплених під час облади гетто. Ще один масовий розстріл був проведений 20 липня 41-го року. Ну, наогул масові розстріли проводилися достатково часто. Вивозили навіть у вёску Сибяхи євреїв, у Туловський ров. Ну, і сьогодні науковці, історики, краєзнавці докладно не можуть сказати, скільки докладно загинуло євреїв у Вітебському гетто. Ну, ця лічба вагається від 17 тисяч до 18. Ну, можу пропонувати. Односно недавно Аркадием Шульманом, соавторством з Стрелкиным, була введена книга «Хроника страшных тем». Ну, это, здається, уже другое видание, першее было ранее. И там можно подробно почитать про историю еврейского гетто. И першопочатково на месте гетто был усталеван часовый памятный камень с надписом «Тут будет усталеван мемориальный знак в память вязню Витебского гетто аквер фашистского геноцида у 41-44 годах». А у 2010 году у Туловском рове был сделан такой невеликий мемориальный комплекс. От сумной истории давайте перейдем до больше веселых известных. Я еще хотел бы рассказать про мемориальные дошки знакомитым особам еврейского походжения, которые неким чином засвятились у Витебску. А первая такая особа – это Азур Заир Исакович. Вот такая мемориальная дошка. А она установлена в 1997 году на доме номер 3 по улице Суворова. Ну, я думаю, с большего присутствия ведают, что Заир Исакович – это знакомитый белорусский скульптор. Будь вельми титулованный. Народился он на территории Щенинского района, але с 1922 до 1925 года учился у Витебском мастерском техникуме. Ну, и принимал активный удел в мастерских выставах, створил вельми много скульптур, помнику, вбитных дзячов и политики, и культуры. И у Витебску так само мается несколько помнику працы. Ось помники Шмурову, Каружі, Машлерову, є, гуляючи по городі, періодично бачите. Так, у 2009 році на домі номер 59 по вулиці Леніна була усталевана мемориальна дошка Абраму Яковлевичу Риму. Це заслужений тренер Білорусі, засновальник школи бокса у Вітебську. Він був удельником Великої Отчинної війни. І, в доме, де
примацюваний меморіальний дошкам. Абрагам Брін проживав з 1977 до 1904 року. Сам він активно удільничав у боксерських спроборництвах до війни, але після ранення він виступати вже не зможе, тому вже працював у якості тренера. І свою школу він організував у 1945 році. Так. І ще одна цікава меморіальна дошка, присвячена Марку Краткіну. Вона усталювана зовсім недавно, у 2014 році, на будинку станка інструментального коледжа. Тут у 1928-1932 році вчився будучи композитор. Напевно, всі глядяться, це каля Успенського собора будинка. І меморіальна дошка була відкрита і примеркована якраз до стагоддя дня народження Марка Фрапкіна. Він автор великої кількості популярних пісень. Він навколо свого життя і його біографія не одразу була зв'язана з музикою. Він після технікуму 2 роки працював інженером по техніці безпеки на фабриці «Стяг індустріалізації». Навіть зробив одну раціоналізаторську пропанову, яка була використана керівництвом фабрики, ну і навіть неплохую премію заплатили Фраткіну за таке нововведення. Ну, але потім він вже працював у оркестрах, у театрах, ну, і активно писав музику. Першу пісню про Вітебськ, «Первому ще на радзіму», Фраткін написав у 1949 році. Так само він не застався у баку від святкування тисячогоддя города у 1974 році. Так само присвятив події спеціальну пісню «Столиця обласна». Післявоєнний час композитор часто у нашому місті бував і у театрі упаковувався, і так само він наведу Вітебський музичний фестиваль польської пісні 1988 року, на який потім трансформувався у Слов'янський подарунок. Згодно з переписом 1989 року, у Вітебську зареєстровано 8139 євреїв. Це 2,3% від загальної кількості населення. Це вже не ті 20% довоєнних, ну, тим не менше. Але у кінці 80-х і 90-х роки назирався доволі активний виїзд євреїв за межі республіки, як в Україні Західної Європи, так і в Ізраїль. І натуральна кількість скорочується. Вже згодно з апошнім переписом 9-го року у Вітебську налічується усього тільки 1300 євреїв. Ось. Але єврейське життя у місті не затихає. А наоборот, я б сказав, набираємо обороти. Ну, коли казати про Кюсябу, то ось у 1989 році у городі було засноване громадство аматорів єврейської культури. А у 1992 році заснований Центр єврейської культури. Директором є Аркадій Лові Шульман. У тим же 1993 році у Вітебську відкрилася синагога на першій Класній вулиці. Ось так вона виглядає. Це за Смоленським ринком. Коли простіся тут трохи, да, і ось такий будинок стоїть. І місце це вибрано не випадково. Менавіто на цій території знаходився у 1930-е роки Трегубський молитовний дом, єврейський натурально. Ну, а чому Трегубський? Тому що це перша колгасна вулиця колись називалася Трегубською. Молитовний дом. Тут так називається. І дуже знакові події для релігійної общини міста з'являлася передача «Скрутка Тори» у синагогу. Ця передача відбулася у 2013 році. Ось кадри з того мероприємства. «Скрутка Тори» — ось
це сьогоднішній вітівський рабін справа, і тримає скрутик. Його потратували і написали на сродки московського мецената і писали згодно з усіми потребуваннями єврейського закону у Єрусалімі. Більш погода пішло на цю справу. Ну, справа тим, що Сойфер, чоловік, який пише на другій скрутик Тори, повинен написати 304 805 літер. Весь текст розбитий на 248 колонок і 42 рядки у кожній колонці. Ну, це капітальна праця, яка потребує дуже шмат намагань. Ну, тим не менше, для вітівських синагог такий скруток потрактував. Ну і такою цікавою є віруванням, згодно з яким, якби, коли нехто написав хоча б одну літеру у скрутці, то лічиться, ну, формально, що і він написав весь скруток. Ну, поэтому і у цьому випадку чоловік, який писав Тору, покинув некілька літер для вітівської єврейської общини. Ну, і кожен жадаючи мог взяти тушине перо і атрамантом цілячих згури написати літеру, ну, якби спричиниться до створення святині. Ну, і Новогул, як відзначив могилівський рабін Мордехай Рейхенштейн, який присутній на даній церемонії, так він сказав, що тепер вітівська релігійна община володає самим якісним скрутком Тори у Білорусі, наскільки професійно він виконав. Так що євреї города Вітівська можуть знаритися. А так само, чим славиться Вітівськ, що менавіто тут з 1995 року видається часопіс Білоруського об'єднання релігійних єврейських організацій і общин «Мішпоха». Цей часопіс лічиться республіканським, але редакція знаходиться у Вітівську, у общинному центрі, це будинок сусідній з будинком синагоги. Головним редактором з'являється Красивий Шульман, охотно приймає різні матеріали для часопису по єврейській тематиці. Так що, у кого є матеріали, бажання, будь ласка, пишіться. І цей альманах вміщає і поетичні твори, і позу, і артикул, написаний на основі архівних документів, і мемуари. Ну, все, що тичиться єврейської історії. Виходить або один, або два рази на год. І ось, поки що спинилися на 33 номері, зараз готується 34. Ну, правда, як означає сам Аркадій Львович Шульман, матеріали треба писати по-русски, тому що часописи читають навіть в Австралії, ну, білоруську мову там вже не всі ведуть, ну, а по-русски читають всі охоти. Так само у менавіто у нашому місті, знову таки з 1995 року, проводиться міжнародний фестиваль «Куремшпіль» у Вітівську. Це фестиваль-конкурс для молодіжних колективів з Білорусі, Росії, України, Прибалтики. І вважаючи, учасники повинні підготувати неке виступлення протягом приблизно 15 хвилин. І оцінюється майстерство по наступних критеріях. Оригінальність, драматургія, сценічне майстерство, локальні і географічні дані. Так само штогод такі фестивалі проводяться, ну а місце проведення обрано так само Вітівськ. Так само в Вітівську дійничає добрачинний центр «Хаздей Давид». Слово «Хаздей» означає «добрі справи», «Давид» — це ім'я. Мети цього центру з'являється заховання єврейських релігійних традицій, активно займаються самодійністю дзеленки цього центру, доброчинною дійністю, організовують культурні мероприємства, підтримують євреїв, у яких не вельми великий матеріальний достаток і так далі. Саме у Вітівську дзейнічае громадства апеки яўрэйскіх могілак Вітівскай вобласці, Беталам. Ну,
слово «бетелем» означає «дом вічності». По сутності, це одна з єврейських назв могилок. Старшинею цього товариства є Аркадій Михайлович Шпатлівський. Напевно, чули таку особу. Я не всім знаю. Товариство займається і видавецькою діяльністю. Ну, ось у 2001 році був видатний такий шляховодник по старовладимирському могилкам Пітівська, в яким переписані усі імени похованих, видається розбілка по кварталах, тому кожне місце поховання, по суті, можна знайти. І велике значення для популяризації єврейських історій робить сайт «Моє містечко». Там інформація приведена таким географічним підводом, коли ось відкрити головну сторінку, то там є посилки на Вітебську, Мінську, Могилівську області. Ну, і коли відкрити кожну з областей, то там по населених пунктах. І дається перелік артикулів, ну, так само можна ось зайти по цій тюрі, шмат цікавої інформації. Ну, так само по території Вітебської області розміщенням інформації є Аркадій Шульман. Ну, так само можна з ним зв'язатися і пропонувати деякі матеріали. Зараз я хотів би розказати про систему архіву Вітебської області і некоторі підказки по пошуку документів єврейської історії в архіві області. Наогул, уся система архіву складається з республіканських і нічпаю. Обласні, центральні, районні і городські. У Державному архіві Вітебської області заховується документація непосередньо по городу Вітебську, а так само по Мішанковицькому, Вітебському, Градоцькому, Льознянському, Чашницькому і Хмельницькому районам. А є ще на території області три зональні архіви. У городі Глибокім, Орші і у Полоцьку. І так само значу, що у архівах Вітебської області заховуються документи з 1917 року і по сучасності. Так ось, у зональному архіві города Глибокая заховуються документи по Браславському, Глибоцькому, Докшицькому, Мьорському, Поставському і Шарківщинському районах. У зональному архіві Вітебської області по Дубровинському, Оршанському, Сєнянському і Толочинському, а у Полоцьку по Верхнятвінському, Лєпільському, Полоцькому, Рослонському і Ушавському районах. Ну, поэтому, коли кого цікавить конкретна територія, ви зробите щось з цього, треба по сутності накеровуватися або в обласний архів, або певне зональне. Ну, а в районних і городських архівах в області заховуються документи по особистому складі. Ну, звичайно, туди звертаються, коли там документи на пенсію оформляють, ну, і до того подобне, як ми ведемо історики, дослідчиками там. Цікаво буде. Так. Державний архів Вітебської області розміщається у нескольких корпусах. Головний корпус міститься по вулиці Калініна, 22. Ось такий будинок. На першому поверсі працівні кабінети, а на другому, третьому, четвертому архівосховище. Там заховуються документи. Ще є корпус вулиця Леніна, 32. Думаю, ви знаєте, як це будинок? Це будинок Вітебського гарвиконкама. Але коли зайти у головний вхід і буде направо лісвиця, на другому поверсі, там так само є архів. І там заховуються документи комуністичної партії і комсомола по території всієї Вітебської області. Шарківщини і Дальозне. Ну, тому, коли сплануються глядіть партийні документи, то ні в який зональний архів їхати не треба, а звертайтеся ось сюди, на Леніна, 32. Є ще один корпус міститься у будинку по вулиці Правди, 48. Але там заховуються переважні документи по історії сільської і власної господарки. Ну, якби на матері, так думаю, документація. Коли цікавіться історія кадастру, то, в принципі, можете відправитися на вулицю Правди. Ну і ось ця інформація, яку я вам зараз розказую, відноситься не тільки до документу по єврейській історії, ну, можете на вулиці, по будь-якій темі, ще так шукати, використовувати.
И режим працы архивом областного я имею на базе, это вообще рабочие дни с понеделка по пятницу с 8 1 разницы до 5 1 вечера. Перерывник на обед с 1 до 2. Ну и каждый абсолютно свободно можно прийти попрацовать с документами у читальный зал архива. Для этого потребно либо некое письмо от организации, от кафедры, якая вас накировывает. Ну, это уже да. Если не удается отримать такой лист, можете прийти с паспортом, написать в читальной зале особистую заяву, с просьбой дозволить працевать с документами, ну, и свободно отримать доступ. Але треба значить, що документи в архіві заховуються по фондах. Така специфіка, кожен фонд – це документи одної некої конкретної організації чи установи. Ну, допустим, був Вітебський городський виконавчий комітет. Ось, ну, є фонд Вітебська райвиконкама, ну, там зібрані документи. І поэтому, коли вас цікавить, ну, чи некая особа, чи конкретне питання, ось ви повинні якби визначитися, з якою установою зв'язана історія. Це, допустим, де чоловік працював, хочете знайти звістки, і вже замовляти документи по цій установі. Або ну, по ніякому питанню визначитися, який орган влади займався даними питаннями. Ну, коли брати, наприклад, історію утворення сільськогосподарчих артелів, то, ну, конечно, есть и особные фонды колгасу, альбо пожеданно взять еще и, допустим, земельный отдел Витебского губконкама, земельный отдел Витебского округового губконкама, ну, вот таким чином. Ну, потому что ось здраются такие выпадки, когда приходит человек в архив, ну, недосвеченный, чи в читальную залу, чи доведку замовить, и приходит и издевляется. А, ну, ваш архив, ось вы натиснули на кнопку у компьютера, и ваша вся информация на мониторе изъявляется. Ну, все на самом деле значительно складание. Треба, ну, как бы, ведать некую информацию, пошло ушкать, как некие зачепки были, как, ну, ось, ну, документы того, как аналогично перейду в архив и заховывать, какие вас цикают. Ну, это и далее. Сначала треба, как вы можете провести такую свою сомневую разведку, ну, а потом уже вертаться в архив. И для того, как ну, простей было, я могу порекомендовать такие сайты архива Беларуси. Вы еще бачите эмблему сайта и электронный адрес. Данный сайт смещает информацию про все архивы Республики Беларусь. И он постоянно пополняется, обновляется. И вы можете так званий фондовий каталог. Ось заходите на сайт, там є такий спіс, який ви бачите зліва. Ну і в самому низі фондовий каталог державних архівів Республіки Білорусь. Ви натискаєте на цю посилку, потім ось впасти у фондовий каталог, і там є некілька таких видів пошуку. Є простий пошук, поширений. Ну, что вам подобается, выбирайте, и потом можете по неких ключевых словах, типа слову с названием фонда, доведаться, в каком архиве какие фонды заховываются, ну, документы каких установок. Ну, набирайте, допустим, не знаю, таки, когда у вас цікавит конфессийная история, ну, история иудейских вообще, вы можете набрать в поле пошуку, ну, допустим, Витебская синагога, ну, и установка. Либо, ну, нечто такие огульные термины, которые, может быть, ну, связаны с чем у вас питание. Ну, и потом там так само можно по всех архивах шукать. Можно освободить список, выбирать те архивы, которые, куда вы, так думаю, исполнуете ездить, пошукать материал. Можете выбрать ось, Державный архив Витебской области. Можете выбрать Национальный исторический архив Беларуси. Ну, и далее. Там уже, ну, когда залезете, то разберетесь. И работа с фондовым каталогом позволяет сэкономить час при поиске, особенно когда вы едете в некий другой город, то можете для початку выбрать перелик тех фондов, которые вас интересуют. Ну, на углу хочу отметить, что в перспективе планируется так само размещать на сайте
электронные описи по фондам. И зараз уже идет процесс отлежбовки описи, выбираются описи в вордовском формате. Ну и количество, мабуть, в ближайшем будущем некоторые описи будут вмещены так само на сайте. И вот выбравший фонд, вы можете открыть этот опис электронный, проглядеть заголовки и выбрать шифры справ, какие вас цікавят. Ну, я вот так рассказываю, надеюсь, вы выявляете, что такое архивный опис, или нет? Ну, с большей акцией. Брать не забыли область на архиве? Ну, ладно. Ну, опис – это перелик заголовка справа. Ну, заголовка справа можно уже с большей акцией разуметь, какие документы в ее потребуются. И проглядывши электронный опис, вы можете доведаться шифры, справы, которые плануете заказать. И некоторые архивы навык дозволяют, ну, либо потелефонировать в читальный зал, либо написать официальный лист и указать конкретные шифры, справы, которые вы замовляете. И до вашего приезда они уже будут готовы, приезжайте в архив, и вам их выдают. Ну, и вы просто экономите день-два своего часа и не морнуйте его на выбор фондов, на прогляд в описи. Ну, потому что сам ездил, сам ведаю, что там кожаная хрень дорогая, и едешь отшивать. Так, ну и хотя это с электронными описами добрая перспектива, но я там меньше спидеющих количество так можно будем проделать. Еще у Державной архивной Витебской области створена такая база данных на именные списки. Вы так само, когда вы приходите в читальную залу архива, можете ее и покористаться. В чем сутность? Когда вы решаете информацию про конкретную особу. Ведаете ей прозвище, имя, ну, еще, допустим, имя по батьку, то можете заполнить это поле пошуку и натиснуть кнопку пошук и доведаться, где есть особистая справа этого человека в архиве. Ну, когда есть, то там высвечиваются полные шифры. Можно справа замовить. Коли некий своего шукаете по генеалогии, допустим, где еще неких питаний. Але, ну, знову-таки, не треба питать неких иллюзий. Хоть у базе данных уже там, десятки тысяч почек, что у нас унесены, але не треба так уже сподеваться, чтобы пришли и отразу все нашли. Потому что, по-перше, некоторые документы по определенных особых могли просто не заховаться. Нечто может еще не унесено. Ну, и это просто такие допоможные. Вариант, ну, який може колись вам потрібитися. Так, ну, напевно, це все таке основне, основні підказки по архівних пошуках. Ну, а по документам по єврейській історії, ну, варто, звісно, глядіть особисті справи членів комуністичної партії Білорусі і Комсомола, тому що шмат було євреїв. Фонды конкретных установ, очень мне известно, что по некоторых, допустим, по Витебской городской милиции у 20-е годы евреи складали 5% персоналу, у Витебским союзе кооператива 30%, ну, поэтому шматликие были сотрудники. Вельми цікавый комплекс документов заходится у фондах Витебского губернского и округового финансовых отделов. А там вельми шмат справ по податкообкладанню. Так само, коли проглядзіць вупіс, то там конкретное прозвище, конкретному человеку целая справа сформирована. И что там в составе? По-перше, декларация про доходы. Але чим каштовно на эти документы, что там не только податкообкладаемый человек записан его имя, але часто указываются и члены его семьи, полные имены, там, жонка, дети, ну, часто батьки еще проживают с человеком, и указан их возраст, год нарождения, умовы проживания с большего описаны, это значит адрес, кольки покоя в доме было, какая там мебля, майомость с большего описана. Ну, в принципе, по свеках, по генеалогии, ну, что вам что-нибудь скажу. А можете еще раз повторить назву этих документов? Это фонды, 123-й фонд, это финансовый отдел Витебского губвыконкома. И 449-й фонд, это финансовый отдел Витебского агровыконкома.
стачі, то треба докладно уявляти систему адміністративно-територіального поділу на той момент, коли ви шукаєте матеріали. Ну, до 24-го року, як, мабуть, ви ведаєте, був поділений на губерні повіти області, а після 24-го року округи, райони, сільсовети. Ну, до 30-го року округи стали тільки район. А з 38-го року вже в області появився. Дотично юристської історії варто ще проглядіти справи по реєстрації самотужних артелів. Цікавістю є списи виборщиків і особ, позбавлених виборчих прав. Знову-таки там є немного звісток генеалогічного характеру. Списи віруючих. Ну, знову-таки, повторюся, не тільки по синагогах, а по інших культових будинках так само. І так далі інформації відвідуєш. Ну і можу похвалитися, ну не тільки тому, що я працюю тяжко в Івано-Франківську, а тому, що під час праці над кандидатською дисертацією довелося поїздити по інших обласних архівах. Ну, коли порівнювати Вітебський обласний архів в родності з Гомельським, Могильовським і Мінським, то у нас по міжвоєнному періоду значно багатіші фонди. У останніх не веду. Там, напевно, під час Великої Вітчизняної війни шмат стратили. Нешто ми це не керовані знищали у кінці 30-х. Ну, але більше у Вітебському архіві фонди дуже багато. Може, особливо у порівнянні з Могильовським. Мінський, власне, ще туди-сюди. Ну, і, коли ласка, давайте тепер трохи обміркуємо ті два питання, які я задавав на рахунку. Перше питання у нас було. Що чи кого варто, на вашу думку, було б увікалечити ще у Вітебську з єврейської історії? Що по сьогоднішній день ще немає ніякого пам'ятного знака, ніякої трошки? Будь ласка, у кого які міркування є на цей фонд? Давида Симоновича увікалечити. Меморіальну доску, чому б не повісити там, де він жив на Ленина? Ну, мені думається, що всяким часом може з'явитися там трошка. Просто ще не так шмат ще часу пройшло з його смерті. Ну, як відомо, що одразу так заслуги оцінити мало хто може, скажімо так. А сказали, особливо на офіційному цьому. Тому треба, мабуть, щоб пройшов ніякий час для більш готовного вступлення. Ну, просто навіть самі похорони, ну, так, пройшли вже тихенько. Как-то. Власть очень к этому относилась. Ну, умер он, черт с ним. Я что, я поделал с какими рекламами? Ну, а вот что вы меркуете на конт Рабина Медалия, который проживал там в улице в Советской армии, и дом на вот заказался. Хотя бы это было бы увековечить в памяти. Ну, хотя бы мне приятная дружка. Почему нет? Да, потому что и я еще много материала у Москве, это выставки, как вы говорили, открылась. Потому что это махчило, але треба, я вижу, что треба интерес власти, властей, да? Mm-hmm. Да. Тут лучше всего, это громада еврейская поимна, думаю, правда, это. Ну, все ж таки вузко специальный, так сказать, герой. Ну, але ж є у Вітебську і тут ще є Олексію Другому. Але усе громадою Вітебської треба встановляти синагогу. Тому що, ну, як архітектурний ніякий фонд. Можливо, ніякий фонд створити по збору сродків на синагогу, коли вже так і шукати її по-іншому. А чому ви лічите, що синагога важливіше за Радіна? Ну, тому що шильда – це шильда, на шильда мало хто звертає увагу. Тому цілий будинок захопався. Ти сам вчора він проживав. Тому будинок це і звертається увагу, також він вже ремонтований. Я б уже не допоможеш, а если на возі я ж... Да, я все можна. Але є нащадки. Ради там. У родині є діти? Ну, внуки, правда? Так, правильно. Ну а что они думают по этому поводу? Ну, раз я пошли, я не слышу.
Шида просто на урад коштує шмат грошей, як уж так з гэтага робити такі громадські нейкі проєкти. Ось, наприклад, там у Владимир Короткевич у Воршу вогулі драўляна дошка з виразуми текстом. Я не думаю, що вона шмат коштувала, але інформативність стається все одно. Я ще які ці були з меркуванням. Ну і хопіць, Давид Симонович і Синагога. Тому що змінився на гэтым. Гэтым зрабіць, правда, а потім вже працю залишимо наступне. Ну і друге питання у нас було, наконт пропанов про ніяких матеріалів, артикул для Міжпохи чи для сайта «Моє містечко». Або, може, ёсць такі напрацовки? Ну, у мене не напрацовки, у мене, я ж даю поділитися тим, що я ведаю. У Вітебску буде приходить у июля, белорусской мове, да? А, фестиваль называется «Свадебная феерия. Влюбленный над городом», який присвячены Марку Шагалу. Он был евреем, и чому не заместить эту информацию в этом альманаху? Я лечу, что тем, кто читает его, люди с другой краины, например, как вы говорили, им будет интересно, потому что этот фестиваль еще не только присвячены жителям города, жихрам города Витебска, але он будет интернациональным, как я веду. Ну так, Максима, але вы сказали про Марка Шагала, и кто нам цікавится историей, связанной с именем Марка Шагала, что год в Витебску проходит Шагаловский экспонат на базі арт-центра Марка Шагала. Такі б матеріал можна було підрихтувати і на якусь наукову конференцію. Так що не обов'язково між школами. Будь ласка, мені ще які я задумав є. Що нового? Ну, там видається. Про що? Які там артикули, звичайно? Ви кажете про Міжпоху. Ну, по-перше, там шмат мистецьких творів, літературних. Вірші, оповідання, гумарески, уривки з оповістю, євреїв, ну, тому що шмат хто з євреїв займається написанням літературних творів не тільки як професіонал, а й як аматор. Нехто працює установі, на заводі, але у якого є таке хобі, і він пише вірш. Сьогодні я говорив, таких людей вельми много, і ось вони пропонують у часопіс свої твори. По-друге, там друкується много матеріалу по історії непосередньо. Знову-таки, мемуари, спаміни, артикули підрихтовані на основі архівних документів. Ёсць некалькі сторонок, заўсёды адводзіцца на так званую пошту часопіса Міжпохи. Там спадару Шульману пішуць людзі, якія шукаюць сваіх продкаў. Прывозяць некі вядомыя звесткі пра сваіх сваякоў. Ну і просяць, калі ў кагосьці ёсць некая інфармацыя, можуць падзяліцца з імі. Ну, яны жывуць недзе там за межамі, в Беларусі і Росіі. Ну, і іх нема магчымасці там, допустим, приехаць на месца жыхарства сваіх продкаў. Ну, там яны такімі просьбамі патрэбуюцца. Ну, там вельмі многа знароднай інфармацыі, але ўсё аб'єднана з тэматыкай яўрэйскай гісторыі. Ну, такі выпадку, калі б я займалася гісторыяй, бо я ніяк не бачу. Немає ніякого дочинення до історії, але коли б я займалася, я б хотіла написати артикул про те, як жили ці учинки і чим вони займалися, які вони були, тому що ось хлопчики вчилися, а що робили ці учинки, як їх виховували. Ось це, ну, справді, ну, для мене вельми було б цікаво, які був менавіть жаночий бит у городі Вітебську. В який період? Ну, да, воєнний. Ну, коли до воєнної приїдеться, коли ласка, спробуйся прийти у Державі-Вітівської області, мені тобі працювати. А ви, ну як
ось я прийду і така, кажу, ось фонд, я, ну там, наприклад, ну, фінансовані які там організації, так. Откуда я могу ведать, что там будет, ну, перелик, и, ну, как вы рассказали, что был перелик там, есть не только какие податки треба платить, але и какая семья была, где я наживи, ну, как это можно так отшуть, что там будет вот такая информация? Ну, все-таки, вам на початку треба уже докладно визначиться, что вы шукаете. Допустим, коли про дівчинок, не що шукається, можна ще поглядіти фонди відділу адукації. Ну, натурально, що вони вчилися у сельських школах. Ну, про городу Вітівську, пусть фонд Вітівського відділу адукації. Ну, не докладно ведати. Ну, звісно, архівні пошуки – це справа відмі складання, тому що по дробницях доводиться внешній розбор пошукувати і быстро часом бывает перелопатишь там и 5 справок и 10, а то и конкретно, что потребно, то и не находишь. А бывает такое, на нечто зверами шумом, ага, чуваю, что количество это не для трактовки артикла может потребиться. Потом проходит час, ага, еще не и додаток так это раз находишь. Потом информация ось копится, копится, и чуваю, что ага, вот есть комплекс для написания артикула. Поэтому, ну, как многие и мои знакомые архивисты так робят, ну, и я сам так. Я заводжу собі шиток і позначаю, що це мені трапляється. Ну, тому що я відчуваю, що це кількість мені може потрапитися. Ну, шифри, фонд, опис, справа, номерал, вже коротко про що. Ну, я відкладаю на повний час. Ну, тому що, коли шукаєте по якій конкретній темі, можна нічого не знайти, але може потрапитися нічого таке, ну, більш-менш близьке, суміжне, ну, що цікаве.